після вчорашнього з'їзду Всеукраїнського поселкового активу, де обговорювалася тема стратегії розвитку лісового господарства, яка була розглянута і прийнята урядом неділю назад. На сьогоднішній пленконференції голова ЦК профспілки працівників лісового господарства України пан Йосич Кров'язий, керівник обласної організації профспілки самої великої по об'ємам і по площам лісів Житомирської області Ткачук Володимир Ілліч, я, завідуючий кафедрою Національного університету біоресурсів природокористування Марчук Юрій Миколайович, голова громадської організації «Міжнародне експертне партнерство», член громадської ради Держлісагентства і один із співкерівників робочої групи, яка розробляла стратегію розвитку лісового господарства, яка не попала на розгляд Кабінету міністрів. Тому, з вашого дозволу, я передаю слово Степану Йосиповичу, який розкаже про те, що підняли вчора трудові колективи, які з'їхалися в Київ. Дякую. Добрий день. Ми хочемо анонсувати подію, яка відбулася вчора, а саме відбулась вчора всеукраїнські збори профспілкового активу лісогосподарської ради. Чому відбулось, уже Юрій Миколаївич сказав, тому що ми були щиро здивовані прийняттям такої стратегії, прийняттям Кабінету міністрів. Причому прийняттям досить так, я би сказав, кулуарно, якось секретно, без обговорення. Навіть не погодивши, я не кажу вже про соціальних партнерів, де вони написали, що цей документ не потребує узгодження, і він не впливає на трудові відносини. Звичайно, прийшло обговорення цієї стратегії, прийшло спочатку в колективах, причому не просто в колективах, а починаючи від виробничої дільниці. Колективи обговорили, ініціювали проведення таких зборів перед президією Центрального комітету, і ми ці збори вчора провели. Вчора було бурхливе досить таке обговорення цієї стратегії. Чим вона впливає, чому так це збурило, в якійсь мірі збурило колективи, збурило фахівців, тому що чомусь знову задекларовано, наче ми відійшли, ми боролись вже з цим явищем. Це мається на увазі створення єдиного, якогось єдиного підприємства. Мається на увазі усі наші, а нас їх десь, скажімо так, грубо, десь порядка 350 підприємств лісового господарства. І ось чому-то виникла ця ідея створити єдиного монстра, монополіста, прибрати все до своїх рук. За той же час, поки буде йти процедура створення такого підприємства, за той час, звичайно, піде ліквідація держлісгоспів. З людьми знову ж почнуться проблеми, тому що це, ви розумієте, що це попередження і так далі. Одного на роботу потім взяли, іншого не взяли. А люди, працівники, це ж не тільки одні працівники, це цілі сім'ї, тому що це сільські райони, сільські території, і знайти там роботу практично ж неможливо. Тому, звичайно, що ми цим опікуємося, і ми з цим стараємося в якійсь мірі цьому протистояти. Мало того, якщо взяти таку, от дехто з вас є такий, вже з ким вже працюємо давненько, якщо взяти такий невеличкий екскурс в новітню історію галузі, то останні 3 роки практично йде серйозне, таке серйозний спад соціального захисту наших працівників. Чому? Майже 3 роки не виділяються кошти на ведення лісового господарства. Якщо взяти нашу країну, ліс у нас небагато лісу. Лише 17%, десь біля 17%, скажімо, вкрито лісовою рослинністю. Тобто ми не можемо навіть десь конкурувати з такою країною, як Туреччина. Там більші території покриті. Не говорячи вже про Польщу, Швецію, там і такі інші, там Німеччину. Тому в нас вони ліси не дорідні. Є підприємства, які можуть заробити, які дають ресурс. Тобто є підприємства, Житомирська область, мається на увазі, які знаходяться на Поліссі, і вони мають якийсь ресурс, вони можуть чи на чомусь заробити. А є такі підприємства, які знаходяться на Запоріжжі, які на Херсонщині, в степу, яких там фактично рубок немає ніяких, і єдина функція, найважливіша, взагалі це функція всіх лісів України, я ж вважаю, що вона найважливіша, це функція охоронна, там немає рубок, там нема на чому заробити. І майже 3 роки їм не виділяються кошти, не йде дотування
з державного бюджету. Тому, звичайно, що якщо подивитись так, одні досить нормально працюють, стабільно, до речі, працюють, не дивлячись на те, скільки закидається на лісівників різних там таких негарних речей, скажімо, в пресі, і, то працюють всі нормально. Але лісівники півночі, заходу можуть щось заробити, а лісівники, які знаходяться на півдні та сході країни, взагалі нічого заробити не можуть. Вони жили завжди тільки з бюджетного дотування. Тому окремі були такі місяці, коли зарплата складала там, ну, це взагалі не можна про таке говорити, ну, 200 гривень, 500 гривень в місяць була зарплата. І якщо взяти середню зарплату зараз, то вона на Херсонщині, вона дещо там чуть-чуточку перевищує 2 тисячі. Коли в нас вже мінімальна 3200, то там така от зарплата. Те ж саме в нас і на Дніпропетровщині, те саме в нас на Миколаївщині, на Одещині. От тому заходи вживались, ситуацію рятували як могли. Люди свідомі, які працюють на півночі країни, які працюють на заході країни, десь якимось чином ділилися своїм заробітком. Тобто це теж нонсенс, вони свою заробітну плату перераховували туди, вже отриману заробітну плату перераховували, за своїм бажанням перераховували на південні регіони, і потім знову ця зарплата повторно ще раз оплачувалася. Тобто є такі певні моменти, які зовсім ну, нас не влаштовують. І коли ми побачили цю стратегію, мало того, що така біда, крім того, що в нас є ще один шкідник появився, ще одне лихо сунеться на Україну, воно не тільки на Україну, воно вже і Польща, і Білорусь, і інші країни. А лихо це чисто такого природного, це ентомологічний шкідник, короїд, з яким боротися, ну практично, ну інших, немає інших методів, як просто вирубувати ті території, де він вже, як кажуть, вже туди зайшов. Тому що він моментально, за рік він дає десь до 3-4, 4 рази розмножується, розлітається 5 кілометрів, і це і поставка з такою прогресією, він там десь розлітається і все інше. Коли Білорусія, сусідня країна, Польща, вони вже вжили заходи. У них був об'явлений надзвичайний, оголошений надзвичайний стан, і вони працюють над цим питанням, то ми зараз не можемо, знову ж таки, чого не можемо? Бо прийняті такі правила на вимогу екологів, коли ми не можемо оперативно робити ці санітарні заходи. Ну, це можна сперечатися, можна не сперечатися, але лісівники всі, вони в першу чергу є фахівці. Їх для чогось 5 років як мінімум вчили для цього, і вони цю тему знають. І чому така недовіра іншим разом, і, скажімо, в інститутах влади, і вони ж поширюються на суспільство, нам не зрозуміло. Тому вчора був проведений такий захід, обговорені всі ці теми, і стратегія, і інші. Це обговорення було досить бурхливе. От прийнята відповідна резолюція, де є вимоги до Кабінету міністрів, до інших органів влади з тим, щоб, по-перше, відмінити цю стратегію, тому що при агентстві в галузі була створена спеціальна робоча група, до речі, очолював її наш колега Юрій Миколаївич Марчук, був модератором цієї групи, от, і вона відпрацювала вже цю стратегію. Тобто фахівці її відпрацювали, вона була обговорена була в нашому середовищі, професійному середовищі лісівників. Була обговорена громадськістю, була обговорена громадській раді, була обговорена Світовому банку, у своїх містопад, я знаю. От. І тут раптом з'являється, що наші розробки нікому не потрібні, появляються абсолютно нові і в режимі секретності швиденько схвалені. Тому заходів ми вжили. Ми вчора збори наші не закрили. Ми пішли в перерву на певний період. Ми зараз вимоги виставимо уряду, виставимо владним структурам і будемо очікувати, як вони будуть виконуватися. Якщо вони не будуть виконуватись, ми будемо вживати інших заходів, аж до тих, що нам визначені законом, аж до страйків, як там, ну, вже як будемо вживати цю ситуацію. Дякую. Добрий день всім. Представляю найчисельнішу профспілку працівників лісового господарства Житомирщини. Трудові колективи Житомирщини стурбовані прийнятою
і затвердженою на Кабінеті міністрів стратегією розвитку лісового господарства. У нашому розумінні реформа, стратегія, ще щось нове – це тоді, коли галузь не працює. Це тоді, коли потрібно поліпшити роботу, покращити ефективність роботи галузі. Я декілька слів також скажу про роботу наших підприємств. Незважаючи на всі негаразди, на всі інколи незрозумілі і в засобах масової інформації, дещо незрозумілу роботу, так в дужках лісівників, працівники лісу працюють стабільно. Наші підприємства. Хочу сказати тільки про одне, що завдячуючи окремим нашим підприємствам, а в нас в Поліському регіоні, в окремих районах є по три наших підприємства, це практично третина або навіть більше половини наповнення бюджету району. І ось що може бути після затвердження або прийняття даної реформи або даної стратегії розвитку лісового господарства. Ми категорично проти ліквідації державних підприємств. Адже ви саме прекрасно розумієте, що ліквідація призведе і до скорочення наших працівників. Нас підтримують в цьому плані органи місцевого самоврядування, районні адміністрації, тому що прекрасно розуміють, що сьогодні бюджет наповнюється завдяки праці лісівників того чи іншого району. Вчора на зборах найбільшою делегацією також була делегація Житомирщини. Основні вимоги, про які вже сьогодні говорили, і я декілька слів також хочу сказати, основна вимога – це відновити фінансування лісогосподарської галузі. Ми сьогодні, не подобається мені це слово, ресурсні області. Це не ті підприємства, які працюють, щорічно мільйони гривень направляємо на ведення лісового господарства на південь та схід нашої держави. Ми не можемо постійно бути донором. Що це за кошти? Це кошти, зароблені нашими колективами, це кошти людські, які ми добровільно направляємо для того, щоб підтримати, солідарно підтримати наших лісівників півдня та сходу. Я вже казав, що ми проти ліквідації підприємств. Ми проти того, щоб сьогодні бути під координуванням, або щоб нашу роботу координувало Міністерство аграрної політики та продовольства України. Чому? Тому що за останні роки ми побачили дану координацію, ми побачили те, що від них ми доброго для галузі не дочекаємось, тому що, як я вже сказав, 3 роки фінансування немає. Ми за те, щоб відновити головним розпорядником коштів Державне агентство лісових ресурсів. І вчора це було сказано на зборах. Збори, які дійсно не закриті, які будуть продовжуватись. Ми побачимо, який буде прийнятий бюджет. А в бюджеті, в проєкті бюджету, ми вже бачимо, що цих коштів немає, їх не вистачає. Люди звільняються, люди покидають місця, кожного сім'я і так далі. Це соціальні питання. Тому вчора гостро на зборах звучали ці питання, в виступах. Люди наші готові йти на акції протесту. Люди готові щось робити для того, щоб змінювати ситуацію. Стратегія повинна обговорюватись. Вона не повинна прийматись кулуарно. Вона не повинна прийматись без обговорення в трудових колективах. Коротко. Дякую. Шановні колеги, я з вашого дозволу трошки внесу ясність в предмет спору, причини, по яких йшла основна дискусія, по напрямкам, чому появилось питання стратегії.
4 липня уряд своїм розпорядженням розніс державні підприємства на ряд груп, хто помнить. Державні підприємства, які не підлягають приватизації, державні підприємства, які підлягають приватизації, державні підприємства, які підлягають концесії. І так вийшло, що ми узнали вже з рішення уряду, що всі підприємства лісового господарства, всі підкреслюю, навіть південні, попали в перелік підприємств, які підлягають концесії. Мова не йде про підприємство, яке можна піддати в концесію. Мова йде про державний лісовий фонд, який належить державній власності. І згідно статті 13 Конституції України є право власність всього українського народу, чомусь повинен бути переданий в концесію, на якихось умовах, які не оговорені, законодавство не розроблено, і хто буде цим головним концесіонером, теж невідомо. Рішення уряду було прийнято, громадська рада, підкреслюю ще раз, з агентства, куди входить 62 громадських організації, зібралась на своє рішення, ми висказали свою думку, написали звернення, звернулись до всіх обласних рад. Чому до обласних рад? Лісовий кодекс, який прийнятий конституційною більшістю голосів Верховної Ради в лютому 2006 року, говорить, що право закріплення лісів за постійним лісокористувачем, а це підприємство, є прерогатива обласних рад. Сьогодні це прерогатива обласних державних адміністрацій. І тому обласні ради повинні визначатися, віддадуть вони в ліс в одну компанію, наприклад, передадуть його, чи віддадуть ліс в одному концесіонеру. Це право місцевої громади. Коли ми розуміємо, що децентралізація сьогодні дала кошти в регіони, то райони повинні отримати і право впливати на ті ресурси, які є на їх території. Тому обласні ради на протязі липня, початку серпня розглянули звернення громадської ради, і більшість обласних рад лісових регіонів України прийняли рішення ніякої концесії. Обсудивши це питання в серпні місяці, ми звернулися до лісагентства з пропозицією не чекати, поки появиться слідуючий документ, який визвав таку реакцію, а створити робочу групу. Громадська рада делегувала до 9 громадських організацій, плюс експерти, науковці і всі інші, десь чоловік було 25-28, експерти Світового банку були, де я був співголовою, для розробки відповідної стратегії, яка повинна дати напрямок розвитку. Підкреслюю, стратегія – це рамочний документ, вона дає напрямок, в якому напрямку експерти середовища бачать, куди рухатися лісовому господарству. Документ, безумовно, потребує допрацювання. Це документ дискусійний, ніхто не спорить, що він ідеальний. Але я зверну вашу увагу на декілька прикладів, давайте так, європейських, світових. Площа лісів України 10,6 мільйона гектарів. Це примірно чуть більше, ніж ліси Білорусі, трошки більше, ніж ліси Польщі, і трошки менше, ніж ліси Германії. Оце 4 країни, які близько площі ліса однакові. Об'єми рубок. Білорусь з цієї території рубає трохи більше, ніж Україна. Польща рубає з цієї території в 2 рази більше, ніж Україна. Ми рубаємо 19 мільйонів загальної маси ліквідної по всій Україні. Польща біля 32 мільйонів, Германія 75 мільйонів. Заповідність лісів в Германії 5%, Австрії 3%, України 13,6%. Я привожу ці цифри для того, щоб ви зрозуміли, що в нас є дисбаланс в деяких питаннях. Приватні ліси на цих територіях, в основному, це Германія. Там половину лісів, це ліси 19% приватних, 33% комунальної власності. Інші – це державні ліси. Приватна власність лісів в Польщі і в Германії – це в основному контури по 2-4 гектара лісу створені, то, що в нас говорять, на паях. Те, що в нас сьогодні самосівних лісів в Україні на паях, які на півночі Полісся і високогір'ї Карпат, вже є на площі, по різним оцінкам бувшого Держкомзему, форма 6 зем, від півмільйона до мільйона гектарів. Це реально ми могли б мати 150 тисяч власників паїв, які могли б бути власників лісів. Це питання треба було теж врегулювати і показати, як його правильно врегулювати. Питання використання лісу і стратегії розвитку деревообробки в Україні як промислової діяльності в Україні також нема. Це треба було обозначити, тому що якщо лісівники вирощують ліс, ми повинні розуміти, під що він піде і куди дівати ту деревину, яка вирощена.
чи зробити українську велику лісопильню, яка буде переробляти 50 тисяч кубометрів кругляка, 500 тисяч кубометрів кругляка, робити дошку і відправляти на Захід, ми будемо заводити штучну столярку, пластмасу і все інше. Чи ми будемо орієнтуватись на заводи, які роблять ДСП, ДВП, чи ми будемо робити якусь кінцеву продукцію. Тобто це теж стратегія, яку повинна працювати Кабмін, щоб зорієнтувати, як переробити ці ресурси, які потрібні. Безумовно, треба знайти розумний компроміс з екологічними організаціями, скільки лісів треба заповідати, а скільки лісів треба залишити експлуатаційними для того, щоб Україна могла отримати ту додаткову вартість, яку потрібно отримати з цих територій. Тому що ліс – це врожай, це єдиний біологічний ресурс, який можна збирати як врожай. Нафту, газ видобули, там ми не вернемо. Ліс виріс до певного віку, вік стиглись. Концесії. Фактично в світі є дві країни, які мають ліси в концесії, це Канада і Сполучені Штати, і Росія. Це ті ліси, де держава не може сама їх освоїти. Там об'єми лісосічі, рубок біля 500 мільйонів кубометрів. Тому, якщо за Уралом живе 30 мільйонів населення, а 26% лісів світу – це Росія, понятно, що вони віддали лісові концесії. Я не буду говорити, що там робиться. Це питання вже екологів, вони знають, що робиться в цих лісах. Канада сьогодні думає, що робити з цим питанням. Досвід концесії і повернення лісів з концесії мала на етапі реформування Болгарії, яка вернулась до цього, вернула назад. І Грузія після відомих реформ відновила лісагентство і кращі букові ліси Грузії питаються забрати з концесії, які вони віддали певним зарубіжним фірмам на 25 років. Там є конфлікт інтересів. Досвід України був такий. Івано-Франківська область, російська державна компанія, яка складає по площі 300 тисяч гектарів лісів, бо ліси в Австрії в основному приватні, а 300 тисяч гектарів лісів – це ліси Луганської області, щоб так для об'єму ви розуміли. Хотіла на початку 2000 років взяти в концесію ліси Франківщини. Процес був дуже складний і непростий, ми вели довгі дискусії, сопротивлялися як могли, але Служба безпеки України, доповідною на Кабмін, заблокувала цей процес. Сформувавши, що це буде надзвичайно серйозний негативний наслідок соціальний для Карпатського регіону. Тобто це не нове питання, яке появляється от сьогодні, чи вчора, чи завтра. Питання лісової компанії, воно появилося не сьогодні, це питання Україно-Шведського проєкту, свій час, який на базі скандинавських країн говорив про створення лісової компанії. Швеція, де більша доля приватних лісів, дійсно має одну державну компанію, яка є регулятором на ринку по ціновим позиціям, щоб приватники держали цінову політику правильно. Шведи продали були цю компанію, а потім викупили її назад, коли ціни полізли в іншу сторону. Є такі лісові компанії в невеликих країнах Прибалтики, ряду країнах Євросоюзу, нових членів, які мають незначні площі, незначне населення. Україна – держава, одна із самих великих європейських держав. Україна – одна із тих держав, яка на відміну від той же Германії, де запас на гектарі 315 кубометрів, у нас 220, там сугубо високопродуктивні ліси, має південь, який похожий на Турцію, на Іспанію, на Португалію по клімату. І сьогодні змінами клімату ці ліси дуже вразливі. Для чого їх створювали? Це ліси, які створювалися в 60-х роках, де в рік садилось по 300 тисяч гектарів нових лісів, для того, щоб утримати водно-вітрову ерозію. Ну, ваше покоління не повне, а я пам'ятаю, як перші полоси засипали чорнозему на метр, поки вони піднялися. Чи не маємо ми сьогодні вже попиток в суховіях на півдні? Маємо. Чи ми закріпили ці позакисні смуги за ким-небудь хоча б, вони в землях запасу сільради? Не закріпили. Це потрібно стратегічно було напрацювати, це потрібно в першу чергу кому? Екології, потрібно сільському господарству. Питання не врегульовано. І тому, коли ми розглянули весь комплекс питань, плюс додали соціальний чинник, тому що дійсно так трапилось, що до 2011 року, коли був Державний комітет лісового господарства, 93% витрат південних і східних областей покривали за рахунок бюджету. Тобто, лісові області перераховують податки в державний бюджет, через державний бюджет вони розподіляються в ті дотаційні регіони, де треба їх дати. Чомусь було прийнято рішення, після відомої дискусії 2015 року про створення компанії, коли було прийнято рішення в жовтні, в кінці вересня, початку жовтня, колегії НАПК про створення компанії, і була відмова від бюджету, що ми створюємо компанію, будемо перекривати це питання за счет північних лісосів. Ну, податки то платяться в бюджет, і бюджет вирішує, кого дотувати. Ми розуміємо, що в Україні йде війна. Тому ми запропонували, з одної сторони, зберегти фінансування з бюджету цих дотаційних областей, хоча б щось,
запланувати. А потреба цих областей сьогодні обрахована на рівні 698 мільйонів гривень. Це тільки, щоб закрити їх потребу. І створити фонд фінансування лісового господарства, куди відрахувати частину попередньої плати, збільшивши її як нагрузку на основні лісові регіони. Часть дивідендів, а не секрет, ви ж розумієте, сьогодні, що державні підприємства, в тому числі лісові, платять дивідендів від прибутку 75%. Тобто фактично прибутку немає на підприємство, якщо він уходить весь, тобто розвиватись підприємство ні за що. Тому треба робити певний інвестиційний фонд, з якого можна інвестувати в якісь технології, які одно підприємство не купить. І чомусь так трапилося, що ці напрямки, про які зараз говорю, тобто фінансування, фонд, стратегія розвитку деревообробки, необхідність збереження соціальних питань і збереження лісгоспів, про які говорилось не раз, це не причина, що він повинен бути такий, як він є. Він може бути більший, він може бути... Сьогодні Польща на цій території, як у нас, має 195 надлісниць, це лісгоспи, які ефективно працюють і ніяких питань немає. Але поляки, ми польську модель лісового господарства взяли в постанову Кабміна, яка прийнята і сьогодні діє з 7-го року. Тобто ця концепція є, можете поцікавити, що з 6-го року, я вибачаюся. Вона прийнята тоді була урядом. Мова йшла про те, що лісові операції в лісі виконує виключно малий і середній бізнес, який спеціалізується на всіх видах лісогосподарських робіт. А ліс, лісова охорона забезпечує цих контроль за виконанням операцій, і так працюють польські лісники. Ніяких проблем би не було, і так ряд лісхозів і сьогодні працює по цій моделі в Україні. Але таким чином підприємство, яке працює в таких областях, як високогірних областях, Франківської, Закарпатської, Львівської, де достатньо серйозна соціальна напруга. Я думаю, що якби проїхали по межі від Сум до Волині, по півночі Полісся, ви теж побачили ці села, де в принципі робити нікому. І робити іншого місця, чим в лісі, немає. Вже стало притчею в язицях нелегальні рубки. Два слова скажу. Європа не розуміє, що таке нелегальні рубки, якщо спитати любого європейського лісника, нелегальні рубки у вас є, на вас будуть дивитися великими квадратними очима. Чому? Тому що вкрадене бревно діти нікуди. Наступає кримінальна відповідальність за його переробку. Коли працівника лісової охорони, який не получає заробітної плати 3 роки на півдні, під охороною 1000 гектар лісу, і після того на пілораму йде крадений ліс, переробляється, таможиться, відправляється, податкова бачить, місцева громада бачить, а крайній получається лісник, то це не зовсім правильно. Повинна працювати система в комплексі, якщо ми хочемо мати легальний ринок. Це не тільки касається лісу, це касається всіх питань. Закон про мораторій, який сьогодні коментується, який прийнятий, логіка в ньому є. Якщо би був врегульований внутрішній ринок деревини і деревообробники, яких малого і середнього бізнесу в Україні коло 300 тисяч чоловік, да ще тисяч до 50 тих, які працювали на лісових операціях, да ще під 70 тисяч працівників лісової охорони, то кластер мільйонний лісового господарства і деревообробки потребує певної уваги, щоб його почули, щоб його проблеми зрозуміли, і тоді те рішення, яке би приймалось, мало би якийсь виважений варіант, пройшов глибоке обговорення і не було би до нього претензій. Отчасти зустріч з президентом, яка була ініційована в Франківську 8 жовтня цього року, я був на цій зустрічі, мав можливість виступити, де були підняті ці всі питання, і по пропозиції експертів ряд цих питань було включено в проєкт указу. Так вийшло, що проєкт указу поки готувався, пройшло рішення Кабміну, указ опублікований і вийшов в середу. В четвер захід по профспілка намітила по стратегії Кабміну. Ряд питань цим указом було вже знято з дискусії. Але це не говорить про те, що ці питання, як напрямки, які є в указі, не потрібно відпрацювати нормативно-правовими актами, бо це пакет треба прийняти. Постановка Міну, юстованих наказів, законів, які треба йти в Раду, які треба йти в комітети, треба доказувати якусь свою правоту. І тут треба знаходити спільну мову з деревообробниками, з екологами, для того, щоб це рішення було спільним. Тому
Я рахую, що після прийняття указу президента у нас з'явилося нормальне поле для дискусії, як науковців, в експертів. Ми повинні врахувати різні думки. Це повинна може бути експертна група, яка давно створена при НАПК, і де стратегію повинні були винести, обговорити, чомусь вона в дані попала, хоча вона готувалась для розгляду там. Там тільки 16 народних депутатів входить в цю робочу групу. Я думаю, що сьогодні ця ситуація, ця дискусія буде достатньо серйозно розвернута. Але я звертаюся до вас, до засобів масової інформації. Я просто вам обрисовую напрямки, які сьогодні є вузькими для України. Приклад. В 2002 році на Кабінеті міністрів України, коли в великому залі Кабміна були зібрані всі експерти, всі лісівники і екологи, приймалась програма «Ліси України» 2002-2015 року. Вона приймалась відкрито. Дискусія була надзвичайно жорстка. Вона закінчилась в 2015 році. Програми іншої немає, а в нас же фінансування по програмному принципу. По формальним варіантам сказали, нема програми, нема грошей. Так, колеги, Олешковські піски в Херсоні, 110 тисяч гектарів пустелі, лісівники післявоєнний період облісили. На це знайшлися гроші. Це було зроблено важкою роботою лісівників. В цьому році самі великі пожежі йдуть в цій ж самій зоні. Хто буде охороняти цей ліс, якщо зараз не виділити гроші? Тому в зверненні ми звернулися на з'їзді до всіх депутатів, до депутатів коаліції, до мажоритарщиків з проханням внести поправку в бюджет, щоб профінансувати хоча б необхідну кількість коштів, щоб стабілізувати ситуацію. Ви розумієте, що за останні 2 роки ми втратили розсадники на півдні. Зараз, якщо сказати, садіть ліс, даємо землю, нема чим. Треба вернути людей, треба посіяти насіння, зібрати, треба виростити садивний матеріал, треба працювати. А сьогодні на 3 пожежні машини залишився один водій, який сидить на зарплаті 1800 гривень. Тому питання це, Бог милував Україну від великих пожеж. У нас є сільхозпожежі в Квартаї. Біля 300 тисяч гектарів летить, горить природних ресурсів України, каміші, плавні, сільхоз. Ви бачили, що робиться, не буду розказувати. Цього вистачає, цих проблем. Але ліси горіли в цьому році. В Чилі 220 тисяч гектарів, Каліфорнію ви бачили, Португалію бачили, Іспанію бачили, південь України устояв за рахунок тих людей, які ще залишились на місцях. Це третина людей. Тому питання ліс став більше соціальним сьогодні, значимим як місце роботи, чим, можливо, десь екологічним, економічним. І тому через цей соціальний чинник і профспілка зібрала зібрання. Я був запрошений як експерт на це зібрання, мав можливість висказати свою думку по напрямкам діяльності. Тому ще одна теза. В 2013 році Організація Об'єднаних Націй прийняла надзвичайно потужну і амбітну програму до 2030 року по відновленню лісових ландшафтів в світі. Зобов'язані посадити 300 мільйонів гектарів лісів. Сьогодні за секунду у світі пропадає 2 стадіони лісів. Ну, приблизно за рік 120 мільйонів гектарів. Всі розуміють, які зміни клімату сьогодні йдуть. У нас зона лісостепу за останні 20 років підійшла до Києва. Пів градуса температури, 170 кілометрів продвинулись в сторону Києва. Той лісостеп, який був у Харкові, сьогодні вже в Києві. По самому, щоб не сказати таке слово, паршивому прогнозу, але він є. У нас була зустріч з нашим вчителем, відомим в Європі і в світі, професором Шведенко, який отримав Нобелівську премію в 7-му році за дослідження зміни клімату, який показав в Україні найгірший сценарій. До 80-го року зона степу дійде до Житомира. Ліси можуть зберегтися тільки в Західній Україні, якщо ми нічого робити не будемо. То скажіть мені, ліси на півдні кому потрібні в першу чергу? Лісникам? Чи, можливо, всім? Громаді, екологам, аграрникам, які вирощують там самі високі врожаї і зараз будуть думати, що робити з цими культурами, бо клімат міняється. Тому проблема комплексна. Вона потребує обговорення не тільки в лісагентстві і не тільки в МінАПК, але і в Міністерстві екології, і Міністерство праці повинно подивитися на ці питання, і Міністерство юстиції повинно підсказати, які законодавчі зміни треба, щоб ув'язати це питання, щоб ми не виривали з контекста напрямок, яким би блокували то чи інше питання. Приклад зараз дуже простий. Зміна клімату, монокультура сосни, масове всихання сосни – це не шутка.
Це не шутка, колеги. 7 мільйонів кубометрів сьогодні. Ми 19 мільйонів рубаємо. 7 мільйонів кубометрів на сосни стоїть на полісі усохшої. Лісники нічого не можуть зараз почати, ні рубки і так далі, тому що зараз у нас громадське обговорення 100 днів треба, що пройшло. Я тільки молю Бога, що думалися привезти громадське обговорення в лікарні, коли людину привозять. От, повинні 100 днів обсуждати, куди його везти, до якого лікаря. Сьогодні рубка 1 гектара, законом, який прийнято, його витували, його повернули, він проголосований про громадську експертизу. Рубка 1 гектара лісу прирівняна до будівництва атомної станції і цементного заводу. Ну, я розумію, що є емоції сьогодні в екологів, відповідні емоції є в лісівників, але є необхідність сісти за загальний стіл, напрацювати документ, який повинен сказати, що в нас є програма 2030 створення нових лісів. І цей документ попав сьогодні в указ президента. В стратегії чомусь цього випало. Тобто весь світ прийняв програмні продукти, Європа прийняла по кожній країні, американці 65 мільйонів гектарів, Китай 70 мільйонів гектарів, а в Україні програма закінчилася і сказав Мінфін, що ні, програмні продукти приймати не будемо, бо це потрібні гроші. Ми розуміємо, що Україна воює, тому ми говоримо, давайте фонд, давайте інші механізми, давайте залучати екологічні фонди, давайте залучати фонди, які працювали по Кіотському протоколу за викиди вуглецю в атмосферу. У 90-му році промисловість України виділяла в атмосферу 56 мільйонів тонн вуглецю. Ліси України в рік, якраз так близько по розрахункам, глотають під 60 мільйонів, зв'язують його в целюлозу. Сьогодні промисловість України має спад, ми маємо можливість торгувати квотами. То чому це не залучати на відтворення лісів? Це ж одна з них базових програм, яка б устроїла і жителів, і громадян України. Тому, колеги, це той програмний продукт, про який я зараз розказав, який потребує серйозної суспільної дискусії, серйозного обговорення і, можливо, такого ж залу Кабміну, який я вже бачив не раз, коли приймались великі програмні документи. Дякую. Дякую. Я думаю, що, можливо, є питання, тому що так, час трошки більше. Час відведений, можливо, задати питання журналістів, які. Олег Настопана, «Літовий кур'єр». От тут говорилося про лісогосподарське об'єднання. Мене цікавить, чи ви проти будь-якого лісогосподарського об'єднання, чи в разі, якщо лісгоспи зберігаються, як суб'єкти підприємницькі, і вони об'єднуються, там, я не знаю, холдинг, корпорацію, мають можливість акумулювати кошти, тобто це не модель Ковальчука, яку я так само розумів, критикували зараз, то чи ви все-таки проти будь-якого об'єднання, чи все-таки якісь варіанти ви передбачаєте, щоб там хоч на Харвестер, хоч одна один, щоб був лісовий спосіб? Можна я відповім на це запитання? Ну, по-перше, ми не проти або будь-яких змін, те, що ви сказали. Ми за те, щоб державні підприємства, структурні державні підприємства залишились юридичними особами. Зберегли юридичний статус. Якщо на рівні областей сьогодні в Житомирській області існує Житомирське обласне управління лісового та мисливського господарства, яке повинно забезпечуватись коштів державного бюджету, то ми не проти сьогодні зробити об'єднання. І Держлісгоспи не проти піти, щоб якісь частину своїх зароблених коштів віддавати на об'єднання, тому що об'єднання необхідне. Це велика область і в нас в державі багато таких областей. Тому ми за такий варіант, на такий варіант поговоримо. Я уточню ще. Я уточню питання. А скажіть, будь ласка, наскільки для вас принципово? Воно і далі буде керуватися, як зараз в ручному режимі, агентством лісовим? Більше буде об'єднання чи менше, як зараз? Чи все-таки для вас важливо, щоб це об'єднання було як корпорація, тобто незалежна наглядова рада, де агентство тільки один голос, де там обирається голова правління незалежно від керівника агентства, як воно має бути? Ми за цей варіант також. Ми проти ручного управління. Я хотів би уточнити позиції, тому що в стратегії це прописувалося, яку ми розробляли. 4 липня дорученням уряду, де йшло про концесію, було прописано доручити лісагентству розробити положення про регіональні об'єднання. І ми розглянули це питання, це було в свій час, в 90-х роках. На якомусь етапі обласні управління себе теж виживають. Але питання трошки в іншому. А чи рішить питання об'єднання лісів Півдня і Сходу України? Кого об'єднувати?
бідного знищення. В ресурсних областях так. Тому це питання комплексне. І сьогодні те, що ви задаєте, пане Олеге, питання, це питання недовіра керівництву, яке не так трактує питання. А ми говоримо зараз про чисту економіку і пользу для суспільства. Тому що завтра може хтось помінятися, хтось прийде інший, буде інша точка зору, ми повинні створити нормативно-правовий акт, який не дозволить нікому впливати на ту чи іншу структуру. Сьогодні закон про Кабміну говорить дуже правильні всі речі. Міністерство розробляє політику, агентство керує державним майном, служба надає послуги, інспекція контролює. Все виписано в законі. От, тут питання йде про... Треба виконувати. Сьогодні мова йде про те, що у нас достатньо силових структур в державі, які можуть підконтролювати будь-який варіант, якщо є таке бажання. Ми повинні створити умови для того, щоб бідні стали, жили нормально, а багаті могли працювати там, де є ресурси. Це ж не їхні ресурси, це ресурси, вирощені поколіннями лісників. Це ресурси держави. І вони повинні відраховувати кошти в державний бюджет, з якого можна розвивати і інші комплекси. Національні парки ж вони отримуються з бюджету. Звідки ці гроші треба брати? Питання. Без согласування і достатньо очень быстро. Это все было. Вот. Людей я ровно кстати ни о чем. Но там есть два определенных пункта, которые, ну, можно сказать, инициальные. Это первое, это разделяем регулирующие хозяйственные функции лесагентства. Вот. И второе, это по какой-то перспективе объединяем все лесхозства в одно предприятие. По первому моменту. Сейчас лесагентство рулит своими лесхозами и не рулит военными, коммунальными. Надо, чтобы. Надо, чтобы в стратегии был один регулятор для лесной отрасли, но нельзя, чтобы было несколько регуляторов и участников на рынке. Это... Постараюсь, я зверну увагу, хто розробляє політику в лісовій сфері. Це міністерство. Регуляторні функції повинні бути в лісагентстві. Тому в стратегії, я випустив, коли вам доповідав це питання, у нас в Україні 2,3 мільйона гектарів комунальних лісів. Ну, вибачте, Житомирська область більше 300 тисяч гектарів комунальних лісів, це як державна компанія Австрії. От. Тобто це серйозний варіант, який нам потрібно відпрацювати. Оце є той документ, за який ми зараз споримо. Олег був на всіх наших дискусіях, він це знає, чому він задає ці питання. От. Документ потрібно обговорювати, приходити до спільного знаменника. Не можна виривати з контексту якийсь напрямок і проводити його на затвердження. У нас є наоборот, есть, ну, нищие, это Херсон, Запорожье. Южные при этом торгуют вообще в черную пешком. Вот. Но мы продолжаем, ну, они продолжают в нищие при этом. Поэтому их надо объединить в одно предприятие и вывести его из поведенства Кабмин. Вот этих двух пунктов стратегии выступает сейчас Бондарь. И по просьбе Бондаря сейчас как бы профсоюз. Объясните, пожалуйста, объединять ли или как это вообще? Ну, ми об этом говорили в начале, ви чуть роздали. Ви розумієте, давайте я вам скажу так, що, ну, виявилось тільки, що злидня об'єднати навіть не злиднем, вийде злиднем. В даному випадку ви кажете про те, що є з надприбутками, немає ніяких надприбутків. І зараз працюєте з такому плановому середньому прибутку, я думаю, вони з рентабельністю 10% там до 12%. Це навіть багато. А так 6, 5, 8, отак десь. Тому таких надприбутків немає. Але ми говоримо про інше. Тих взагалі нічого немає. Вони взагалі бездотаційні. То, що ви розповідаєте про пісок, ну десь, можливо, якийсь десь випадок там був з тим піском. Ну це дуже довга тема. Але пісок — це природні ресурси місцевого значення. Справа не в тому. Для того, навіть щоб цей пісок, ніхто не мав навіть до нього бажання підходити до цього піску, от, потрібно дотувати ці підприємства. Вони вижити за те, ну, за що вони вижать? За те, що вони продадуть декілька ялинок на Новий рік. Розумієте, за ці кошти вони вижити не можуть. Вони від царя дотували з бюджету і дотуватись повинні зараз. Дозвольте, я вже тут читаю, скажіть, будь ласка, Укрпрес, українська агенція «Укрпрес.Інфо». Я вчора був на вашому заході, досить уважно слухав. Скажімо, от там вживали різних ефемізмів щодо стратегії, щодо там влади, реформаторів чи реформаторів у владі. Ну дивіться, ви кажете, що приймали кулуарно, так? А
Але в президії сиділа людина, яка сказала, що отут є люди, представники в залі, які не захотіли бути в робочих групах. Приблизно так. Ну, і зараз типу, піднімають шум, піднімають ну, такий алармійський вой. От дивіться. Оця стратегія, да, проти якої ви виступаєте, вона так 15-го, здається, виступала. 15-го. От. І, власне кажучи, вона просто забирає право розпоряджатися у держпідприємств, яких багато, і передає одному великому держпідприємству. Так? Ну одне ж велике держпідприємство, по ідеї, легше контролювати, тому ж НАБУ. Так? Тому що малі підприємства, які так чи інакше, при таких, як ви кажете, соціальних моментах, зрозуміло, що людина буде, ну можна вживати ефемізм скрасти, чи вона буде якось там виживати. Ну виходить, що є якась логіка одному держпідприємству, і хай там НАБУ, прокуратури там, і так далі контролюють того, голову того державного підприємства. Але ж ви проти цього, так? Ви знаєте, ви собі представляєте, що це таке? Вся Україна і всі ці підприємства по всій Україні. І одне підприємство його буде контролювати. Сьогодні залетів шкідник. От сьогодні залетів якийсь, от, ну, чи короді, чи там рухтовнос такий, огньовка залетіла. З нею негайно, треба негайно вжити заходів і негайно її придушити, цього шкідника. Він буде бігти, цей, хто там буде, я не знаю, ну я не знаю, як він буде називатися, якась дільниця чи філіал, він буде бігти в Київ, просити в Києві, дайте мені кошти, мені потрібно це купити, дайте мені ранцевий оприскувач, щоб я поборовся з тим шкідником. За цей час від того лісу, вибачте, ну, буде отака от стерня, штурбаки будуть. Я секундочку, ну, не про економіку. Я зразу відповім, якщо тут можливо навіть не економіка. Питання насправді дуже серйозне. Ви тут піднімаєте такі, знаєте, алармійські моменти, там, що зараз повітря не залишиться, бо ліс там вирубають і так далі. Разом з тим. Шановні колеги, у нас залишилося 2 хвилини до початку прес-конференції. Відповідь коротко, можна я вам дам? По-перше, ви сказали за робочі групи. Дивіться, вони не думка, що вас звинувачують в тому, що заберуть у держпідприємств право там рубати ліс, заробляти гроші, і тому ваша сторона захищає це. Ваша сторона захищає людей. Можна одне першу чергу. Це, питання до реформ. Розумієте, реформ. Треба робити реформ, чому? І треба соціалку. Це добре, що ви були на дискусіях і знаєте тепер предмет розмови. Приходьте, будемо дискусувати. Да. Ще одне коротке дозволе. Дуже дякуємо, шановні гості. У нас, на жаль, вичерпаний час. Уже всі коментарі, будь ласка, поза залу нас на службу. Дуже дякую. Вам треба на майбутнє Вікторію. Можна, я не встиг вам. Не встиг вам задати. Одна година, це мало, реально. От люди можуть піти на зустрічі. Я колись 2 години. Ну, давайте відповідь покажете. Де на камеру? Де легше розролювати? Скільки є запущено українське місто? Так, скільки, або хай викладає їх мені простіше, тому що мені тоді треба вирізати.